Ви дивитесь студію на репортері. З вами Василь Базавлук. Ми продовжуємо стежити за ситуацією в країні на тлі повномасштабної війни, як розв'язала Росія проти України. Сьогодні виходимо на зв'язок з Німеччиною, тому я радий вітати координатора ініціативної групи «Stop War Genocide» Вікторію Федорцову та Лілію Трохомець. Слава Україні! Героям слава! Розкажіть, будь ласка, як давно ви перебуваєте у Німеччині, з яких міст України переїхали, та взагалі, які складнощі вам зустрічались при приїзді? Я приїхала в середу я виїхала з Києва, і в п'ятницю я була в Берліні. Дводенна була мандрівка, багато годин без сну, і одразу прийшли на акцію, тому що ідея з'явилась в середу вночі. Самоорганізувалась і вирішили приїхати. Лілія говорила, що вона приїхала в Німеччину 13 травня, так, і одразу ж вона приїхала на акцію з автобусу, біжала. Так, а я такий координатор по онлайн-питаннях. Я зараз не в Німеччині, я знаходжусь територіально в Болгарії, але я намагаюся вирішувати усі питання, які з'являються там у наших активістів. Там таксі, готелі, де розселитись, де які зв'язки, контакти, що знайти, що купити. Ось це все. Які основні напрямки роботи здійснює ця ініціативна група «Stop War Genocide»? В принципі, один з напрямків – це якраз таки організація акцій, наприклад, в Берліні. В Берліні саме почалось це все, інші міста також підхопили. В принципі, основна координація – координація акцій – це один з основних напрямків. Влаштування акції з закликом врятувати Маріуполь, його захисників. Взагалі, скільки активістів на сьогодні налічує вже ваша організація? Скільки знаходиться взагалі у Німеччині, якщо ми можемо про це говорити, звісно ж? Я думаю, Вікторія краще знає. Наразі в нас таких, котрі приймають участь у всіх акціях, десь 9, але в нас приходять, підтримують українці, те, що зараз в Берліні, і ті, що спеціально приїжджають. В нас були люди, котрі от спеціально приїхали, нам дуже допомогли там. Були пару людей, вони приїхали буквально на один день, потім поїхали вже по своїх справах. Але реально вони зробили дуже великий внесок в нашу роботу. Взагалі, от з ваших спостережень, наскільки багато українців сьогодні знаходяться у Німеччині та чим вони займаються? І як німці взагалі сприймають наших співвітчизників? Взагалі, в Німеччині дуже багато біженців, бо там дуже гарні умови для біженців українських. От після Польщі, напевно, це друге місце. Тому, насправді, дуже багато там українців. І, німці, вони намагаються допомагати. Дуже хто готовий надати прихисток, розселити людей, дуже багато волонтерів. Вони допомагають, намагаються допомагати всім, чим можуть. Так, Лілію, ще раз ви пропали, да, якщо можна ще раз вас почути з приводу цього питання. Підтверджу слова Вікторії. В принципі, нас нормально сприймають. Самі німці, вони коли чують, що з України, вони ми навіть вчора їхали з акції, це було вже пізно вночі, у нас було дуже багато речей, реквізитів. Одне з таксі була жінка-водій, вона сказала дівчатам, коли дізналася, що вона з України, вона сказала, що не візьме з них гроші. Це була дуже маленька відстань, це було таксі за 5 євро, але вона сказала, ні-ні-ні, ви з України, ні, я вас хочу підтримати, це було дуже приємно. Тобто, в принципі, звичайні пересічні
німці, вони нормально ставляться до цього. Хто ненормально ставиться до нас, це особи з паспортом Російської Федерації, які негативно і агресивно реагують на наші прапори, на нашу символіку. Вони намагаються якось спровокувати, зачепитись. У нас, ну, я особисто була свідком не одного випадку за ці дні, які я тут була, просто ти їм нічого не робиш, вони просто це бачать, у них починається стрес, і вони починають свою агресію просто на нас впливати. А самі німці дуже класно, ну, нормально ставляться, адекватно, тобто з цим ніяких питань. Інше питання, що німецький уряд проросійський, і що прапор російської Федерації висить над посольством цієї країни-агресора, і його видно прямо з центральної площі від Бранденбурзьких воріт. Тому питання, чому поліція знімала з мене прапор України і прапор країни-агресора висів, це питання до влади. Щодо ситуації у Маріуполі, перейдемо до цього питання. Якщо я знаю, що ви багато разів вже оголошували акції голодування, щоб звернути звернути увагу на геноцид українського народу, нації, який, на жаль, сьогодні ми чітко бачимо саме в Маріуполі, саме на Азовсталі. Яка ваша головна мета таких акцій? Головна мета акції – показати німцям, що геноцид, спричинений Росією проти українського народу, він не десь далеко, він не десь на якійсь далекій планеті, він тут, він в Європі, він географічно в центрі Європи, в Україні. Він може бути сьогодні в Україні, а завтра це може бути Берлін, це може бути будь-яке інше місто світу. Що російській агресії просто немає меж. І оцим саме голодуванням ми, це знаєте, це був такий крок відчаю, це був крок, просто звичайні плакати не допомагають. Вони допомагали в свій момент, вони нагадували європейцям про жах, який коїться в Україні, але вони до цього звикли. І коли вони бачили дівчат, які добровільно прийшли на їх площу, в їх країні, і голодують, і приковуються наручниками і ланцюгами, їх це трішки шокувало, і вони замислювались, що, ну, а що там коїться? Це викликало, можливо, певний інтерес, і це нагадувало їм. Це не давало їм просто забувати. Так. Так, Вікторія, можливо, ви хотіли ще щось додати, тому що ми не чули вас зараз. Ні, я просто хотіла сказати, що в будь-якому разі це такі дії змушують нагадати, що війна в Україні є, і вона досі триває, бо, на жаль, вже звикли до цієї думки, що, ну, війна і війна. Якщо от говорити щодо останньої акції, я знаю, що вона була вчора, взагалі от розкажіть, як все минуло, тому що мені відомо, що ви залишалися на ночівку, було це, не було, от розкажіть більш детально про це. Ми вчора були весь день, з самого ранку, а самого вечора, так само, як в нас була зареєстрована ця акція. У нас з поліцією було все узгоджено. І, надивлячись на це, вони все одно намагались нас розігнати. Ми, коли дізналися перші новини про можливу евакуацію частини людей з Маріуполя, ми чекали підтвердження на цю інформацію офіційну. На жаль, скажімо так, на жаль, це ще не ті новини, на які ми хотіли би побачити. Тобто, на жаль, ще не всі люди евакуювалися саме на підконтрольну Україні територію, як ми можемо побачити, їх евакуювали 53 людини важко поранених на територію підконтрольної ДНР. Тому сьогодні, от буквально через 40 хвилин, у нас знову буде акція. Ми знову йдемо до Бранденбурзьких воріт, вона зареєстрована в поліції, тому що дуже багато хто питає, так, ми всі акції реєструємо, все узгоджено. Ми не порушуємо закони Німеччини.
Тому ми знову прийдемо, і щоб показати, що ми, ну, ми не відпустили ще цей процес, бо ще процес не закінчений. Ще потрібно за цим наглядати, контролювати і показувати світові, що ми не просто почали про евакуацію, а і все, і поїхали додому, і все нормально, життя прекрасне. І ще справа не закінчена. Вікторію, як взагалі поліція Німеччини ставиться до всіх цих акцій? Та я знаю, що там зривали прапори і ще щось. Чи зверталися ви до нашого МЗС з цього приводу? Так, в нас був випадок. В п'ятницю, коли приїхали, і, напевно, по суботу, по неділю намагалися розганяти максимально, хоча усі акції вони були узгоджені, ми нікому не нашкодили, не намагались нашкодити, в нас це безпечно, і ми нікому не заважали. Але ось був такий інцидент, що ось зривали прапори, і в нас був випадок, ми на голодування купуємо воду, щоб вона була у дівчат. Закупили воду, щоб вони пили, і поліція приїхала. Вони, коли зрозуміли, що не підуть наші активісти з цієї точки, вони поставили їм ультиматум, вони були приковані до парканів, вони поставили ультиматум, що або ви відковуєтесь і п'єте воду, або ви голодуєте. Продовжуєте сухе голодування, так. Так, так. І в нас одна дівчинка змогла дотягнутися до води, не відковуючись, і поліцейський, котрий стояв поруч, він просто забрав цю воду і, ну, не давав взагалі дотягнутися. Так вийшло, що це записалося на камеру цей момент, і після цього, як, ну, от вчора вони взагалі, ну, не реагували на акцію, на збір. З вашого погляду, чому таке ставлення відбувається? Мені здається, що вони просто не знають, як реагувати, тому що в нас такий ніби нестандартний підхід. І тому що Німеччина доволі проросійська. Давайте будемо відвертими. Німеччина, як, ну, з урядової точки зору, вони проросійські, вони в дуже тісних контактах з Російською Федерацією. Їм не вигідно розривати стосунки. Тобто, якщо вони будуть підтримувати Україну, вони автоматично мають розривати стосунки з Російською Федерацією. Вони не можуть, ну, на двох стільцях одночасно сидіти. А економічно вони дуже бояться розірвати стосунки. Це вплине на як на звичайних людей, так і на уряд. Просто, ну, це дуже змінить їх життя. Але вони просто надають пріоритет не тому, щоб зупинити геноцид в Україні і зупинити російську агресію не тільки проти України, а й в перспективі проти інших країн світу. А вони надають пріоритет просто комфортному життю, до якого вони звикли. От вони не хочуть, не дуже правильно розставляють пріоритети, це якщо дуже дипломатично сказати. З вашого погляду, чи впливають ці акції на звичайних громадян Німеччини, чи змінюється їхнє ставлення там щодо війни та миру? Я можу сказати, за 4 дні акції, які ми вже проводили, 4 дні поспіль, реакції українців. Українці бачать плакати, плачуть, підходять нас, обіймають. Іноземці і німці ховають погляд. Вони бачать, ми в крові сидимо з плакатами з захисниками Маріуполя. Їм некомфортно дивитись правді в очі. Але є невеличка частка німців, які запитують, які цікавляться, які, ну, просто ого, в жасі, в шоці. Нам намагаються дати гроші. Так, так, були такі випадки. Ми відмовляємось, ми кажемо, нам не потрібні гроші, ми сюди не просити грошей приїхали. Дякуємо, до речі, всім українцям, які допомагають нам фінансово, не тільки українцям, а здебільшого.
змінюється їх ставлення. Можливо, це така малюсінька краплинка, але ми це зернятко нової для них можливої інформації посіємо в їх голові. Тому трішки, я думаю, змінюється. Не дуже масштабно, як хотілося б, але все ж таки ми інформаційну, скажімо так, операцію проводимо таким чином. Скільки взагалі планується ще таких акцій? От вже 4 дні минуло, як ви сказали. Скільки ще у вас заплановано? Чи взагалі такого, як плану, і немає? Немає плану, ми... Конкретного терміну немає. Так, ми чекаємо якихось на ситуації. Так. Так, чекаємо на новини, ми реагуємо просто добре, щось новина з'явилася, робимо так. Ми дуже гнучкі в цьому сенсі, але я думаю, і я сподіваюся, що інші активні учасники цих акцій погодяться зі мною, ми будемо залишатись тут, поки не буде хоча б якогось конкретного результату. Тобто є сенс не їхати звідси, і є сенс проводити ці акції, поки, наприклад, хоча б ті, про кого була мова вчора в новинах, ті, кому вивезли на територію ДНР, так званої, поки вони не опиняться на безпечній території України під час операції обміну військовополоненими. Дякую вам, ви величезно, що приділили час та вийшли з нами на зв'язок. Розуміємо вашу завантаженість. Нагадую, що ми спілкувалися з координаторками ініціативної групи «Stop War Genocide» Вікторією Федорцовою та Лілією Трохимець. Тримаємо руку на пульсі всіх важливих подій та віримо у нашу перемогу. Слава Україні! Героям слава! Дякуємо, Василь! Дякую.